Громаду українки турбують вантажівки на вулицях міста. Вони забруднюють не лише повітря, але й автошляхи залишками будматеріалів. Ті вантажівки дуже величезні, які возять пісок і будівельні матеріали на хатинки, які будуються на дамбі і, може, в плютах і навколо нашого міста, то цим вантажівкам буде заборонено. Чого так? А тому що часто густо, коли ці вантажівки їдуть, вони своєю масою вони псують дорожнє покриття, яке ми змушуємо частіше від цього ремонтувати і по Дніпровському проспекту, і по вулиці Юності. Замовиться знаки дорожні, де потрібно, вони будуть встановлені, безумовно, за узгодженням ДАІ у відповідності до правил руху дорожнього. І потім ми будемо просити час від часу службу ДАІ, щоб вони контролювали цей процес. Я думаю, що декілька машин, якщо будуть таким чином зупинені і оштрафовані недбалі водії, які будуть порушувати цей дорожній знак. Не на жарт взялися у міськраді за тих, хто споживає алкогольні та тютюнові вироби у місцях загальної присутності, та за тих, хто їх нелегально продає. Відтепер у місті за дотриманням адміністративного кодексу слідкуватимуть місцеві правоохоронці. Грозі буде вказано, щоб вони слідкували, щоб біля дитячих установ, біля освітніх установ, біля лікарень і інших місць, тут вони перелічені, щоб люди не зловживали не тільки алкоголем, а взагалі не зловживали поведінкою, мораллю, щоб вони, якщо хочете попити пива, зайдіть в бар або ідіть десь далеко, може, у ліс чи ще, щоб не діти, не хворі, не інші люди не бачили, яким чином розслабляються. Нещодавно жителі українки відчули на собі певні незручності з водопостачанням. Вони пов'язані з аварією на застарілій каналізаційній мережі. У міськраді запевнили, аварійні роботи на ній з успіхом проведені, а незабаром розпочнеться заміна пошкодженої ділянки труби. Підготується майданчик, привезуться труби і ця робота зробиться протягом 6 годин, коли люди будуть спати. Тобто, це вже буде планова робота, це вже буде робота по заміні оцієї ділянки каналізаційної труби. От, і вона буде зроблена у час, коли люди сплять, коли немає такої великої потреби у воді. Значить, водопостачання не було аварійним, була аварійна водовідведення, каналізаційна труба. І для того, щоб з нею можна було щось робити, для того і перекрилося водопостачання, щоб ці стоки, як то кажуть, не було такого навантаження, щоб зварювальні роботи, інші роботи можна було робити. Тож сподіваємося, що благоустрій та спокій в українці і справді будуть підтримуватися, як це обіцяє місцева влада. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія БАРТ «Українка».